Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні говоритимемо про нові цікаві аксесуари від DD Hi-Fi. В мене є ось така велика коробка і кілька коробок поменше. Тож сьогодні поговоримо про цікаву сумку органайзер, про крутий настольний варіант для організації усього, а також про парочку корисних перехідників. Тож давайте на все це дивитися детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Доросле життя – це коли ви ділитеся один з одним лікарями. Почнемо з найбільшого предмету в нас сьогодні – це CZ300. Це великий органайзер від DD Hi-Fi. В них ще є CZ180. Як бачите, він доволі такий помітний. Не супервеликий, але доволі місткий. Я не знаю, сумочка, чемоданчик, не знаю, що це. Чохольчик для компактного сучасного плеєра. Тобто називайте як хочете, але це в першу чергу органайзер. Зараз побачите чому. Коштує він в них на сайті $57, і цього разу в дизайні вони надихалися вінтажним виглядом і так зробили його таким, навіть бачите, він виглядає трошки зістареним, трошки потертим, але в цілому матеріал дуже приємний. Як завжди, в DD Hi-Fi все дуже класно зроблено, жодної ниточки ніде не стирчить, все дуже охайно прошито і так далі. Тобто зроблено чудово, зручна ось така ручка для того, щоб його із собою носити. Ну і взагалі такий ідеальний колір, він не буде збирати дуже бруд і так далі. Попри вінтажний вигляд, змейки тут сучасні від YKK, дуже м'який хід. І ось тут відкидається в нас зовнішня кришка, в нас тут є ось такі карманчики на сіточці для чогось не такого цінного. Але в нас ще додаткова змійка, і тут в нас внутрішня частина, і ось тут вже в нас все цікаво. Тобто, як бачите, в нас ось такі відділення різного розміру, але насправді все це витягається, і ви можете тут організувати собі все, як забажаєте. Якщо вам потрібно щось велике всередину покласти там і нічого не відділяти, просто берете ось так і маєте весь простір всередині. Можна поділити на дві частини. Де тут? Але, звісно, не знаю, попав, не попав. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, так. Однаково. І тут вже в нас починається повна свобода організації. Можна, наприклад, у вас тут якийсь цапік, а ось тут плеєр, а потім ще кілька кабелів, які не займають багато місця. Тобто для них можна відокремити ось такі частинки. Можна тут, наприклад, у вас навушники, ну а ще кілька запасних клапанів у вас залишається про всякі інші випадки. Там, хто знає, якого розміру у вас тут буде щось лежати, тому в цілому можна багато всього тут розмістити. Щось в чохлах, щось без чохлів. Тобто, ну, як і очікуєш від DD Hi-Fi, все дуже класно зроблено, дуже охайно, дуже модульно. Як завжди, вони подумали над дрібничками. Ну і це те, що від них очікуєш. Дуже гарний органайзер, як на мене. Далі в нас іде така проста річ, як адаптер з 3,5 на 6,3 мм. Звісно, в багатьох вони є і безкоштовні, а цей доволі дорогий, коштує, здається, там більше $30. І це той випадок, коли ти платиш просто за дизайн, ну і за надійність цієї штуки, тому що ніяких особливих секретів або хитрощів, або чогось такого тут немає. Шкода, що вони перейшли на звичайні картонні коробочки, але вони додали цей стікер, щоб переконатися, що ніхто не лазив до вас усередину. І навіть тут можна зіскоблити та відсканувати QR-код, щоб переконатися, що це у вас оригінал. Ну а всередині в нас дуже проста в своїй утилітарній функціональності річ. Тобто тут у нас 6,3 мм, тут 3,5. І хоч і кажуть, головне не розмір, а вміння користуватися. В даному випадку, якщо у вас великий роз'єм на якомусь підсилювачі або цапі, а він ще й сріблястий, то
Ось такий перехідничок буде виглядати дуже-дуже файно. Ось такий TC28IM2. Довга назва, але насправді це просто адаптер з Lightning на USB Type-C, максимально простий, створений для ЦАПів і навушників з USB Type-C конектором, які, до речі, зараз набирають доволі швидку популярність. І ось тут DD Hi-Fi вирішили бути максимально детальними. Коштує він $23 в них на сайті. Тобто вони написали, що підтримуються USB Type-C ЦАПи і підсилювачі, а також навушники з USB Type-C, включно з мікрофоном і цим пультиком. Але також вони уточнили, що мікрофон працюватиме тільки на запису аудіо і відео, але не на дзвінках. Підозрюю, що це якесь обмеження від Apple, хоча хто його знає. А також підкреслили, що не підтримуються флеш-диски, клавіатури і інші зовнішні пристрої, а також зарядки. Тож це чисто для аудіо. Але якщо у вас, наприклад, iPhone з Lightning-портом і є ще щось з USB Type-C, і ви хочете використовувати один ЦАПік, то цей перехідничок вирішує проблеми. Знайома вже нам картонна коробочка, знов є цей стікер для перевірки на оригінальність. І тут в нас всередині ось такий компактний, маленький, тоненький кутовий цей перехідничок розміром трохи більше, ніж безпосередньо сам Type-C конектор, тобто конектор тут буде десь до сюди, і тут, мабуть, якась трохи якоїсь електроніки. В цілому я його спробував з iPhone дружини, в неї ще 14, в мене вже 15, тому мені це не так актуально, тож добре працює, робить те, що і описано, і навіть бачите, вони тут зробили таку вузьку частину, тож навіть з якимись відносно товстенькими чохлами він все ще буде працювати. Ну і фінальний на сьогодні аксесуар показує, що DD Hi-Fi вміють самоіронію, і тут є певний заряд гумору. Це AS100, знов-таки органайзер, чи, я не знаю, чохольчиком це не називеш, зберігалка для ваших навушників. Коштує десь, здається, $42. Ну, враховуючи те, що тут металу пішло десь як третина армати, то це, мабуть, очікувано. Тож, ось така доволі важка штука, зроблена з алюмінію. Всередині в нас 4 гумові ніжки, які клеються ось сюди. Бачите, тут розмічені навіть місця, де їх треба наклеїти, щоб воно стояло і не йорзало у вас на столі. І попередження, що краще використовувати це все ж таки для навушників. Який тут сценарій використання? Ну, працюєте ви, наприклад, там за столом десь з ноутбуком, у вас якісь ваші улюблені внутрішньоканальні навушники, ви там попрацювали, потім змотали їх якось так, і просто в цю баночку, я не знаю, як навіть це назвати, ну, цю попільничку, фактично і склали. Накрили кришечкою, вони у вас тут захищені і лежать собі. Або ж тут можна зберігати не навушники, а щось більш цікаве та корисне. Запитайте у дружини, вона вам скаже, які корисні речі вона може зберігати в такій баночці. А якщо, наприклад, уявимо, що ви купили забагато аудіогаджетів і вас викинули з дому, а всі ваші аудіогаджети продали, бо треба донатити на Збройні Сили, то у вас є ось така штука, берете її, ось так розміщуєте, і у вас дійсно прикольна, класна, така дорога попільничка, бачите, тут навіть якийсь візеруночок є, тож в цілому гаджет 2 в 1. Що дуже зручно, ну, звісно, я жартую певним чином, але ви можете подарувати другу. Або він стане аудіофілом, або почне палити. Тут вже одне з двох не можна запобігти, щось точно трапиться. Тому в цілому ось такий гаджет. Як бачите, DD Hi-Fi дійсно створюють доволі цікаві, а інколи ще й прикольні штуки. Інколи корисні, інколи прикольні, інколи все разом. Тому буду періодично ще робити огляди на те, що вони роблять. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.